поехали! Энни Рок, дякую! Ти знала, що на фіналочку зарядить! Які там старі мушкети? Ось вам наші гармати! Товариство, зараз перед вами Владуха, Полтава! Фіналіст! 3, 2, 1! Зміна! Зараз перед вами товариство Даня Адувірі, Одеса! Сьогодні ви дізнаєтесь, хто з цих двох буде названий найкращим. Хто буде чемпіоном? Хлопці до кінця б'ються. 3, 2, 1, зміна! Ось дух Спарти, спартанці! До останнього! Всі скриті Пандори вже давно відкриті! Глядачі, будь ласка, підтримуємо! Підтримуємо зараз фінал! Фінал найкращого! 3, 2, 1! І зміна! Мужики, не здаємось! Тримаємо! Тримаємо максимально! Нічого не втрачено! Нічого не втрачено! До останнього! До останнього! Ці люди зараз! Без 29, зараз дивляться на вас, тому покажіть ще! 3, 2, 1, зміна! Останні 30 секунд! Мужики, 30 секунд! Ці люди без 29 залишились тут, щоб побачити, хто з вас найкращий, тому покажіть все, на що ви здатні! Полтава чи Одеса? Зараз Полтава! Показує, що може! Підтримаємо Владуху, давайте оплесками, криками Владуху підтримаємо! 3, 2, 1, зміна! І Даня, Одеса! Є! Єбой! 3, 2, 1! І стоп! Фінальний батл! Дальше в кошику! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! І верди до нас! Одеса! Даня! Данечка! Одеса Адовірі сьогодні у нас переможе! Сьогодні чемпіон України по футбольному фристайлу! Мужики, гість!